Трагедія у Великій Британії. Там знайшли вантажівку із 39 тілами. Поліція встановлює подробиці цього інциденту, але вже очевидно, що усі загиблі – це мігранти, які намагалися нелегально потрапити в Україну. З усіма подробицями Світлана Чернецька. У закритому металевому контейнері, без свіжого повітря, світла, туалету і в суцільному холоді. Подорож у цій вантажівці для 39 людей закінчилася трагічно. У кожного з них була сім'я, друзі, які, напевно, досі не знають, що їхній товариш чи родич загинув за таких жахливих обставин. О пів на другу ночі стало відомо, люди у вантажівці при смерті. Медики, які приїхали на місце, вже нічим не могли допомогти. Усі пасажири виявилися мертвими. Услід за швидкою прибула поліція. Наразі ми розуміємо, що цей автомобіль прямував з Болгарії і заїхав на територію Британії в суботу, 19 жовтня. Ми відкрили провадження за статтею вбивство. 25-річного водія з Північної Ірландії затримали за підозрою в скоєнні цього злочину. Правоохоронці зараз намагаються ідентифікувати тіла загиблих. Наразі відомо лише, що це 38 дорослих та один підліток. Сумнівів немає, усі вони нелегальні мігранти. Це підтверджує і маршрут вантажівки. Вона зробила величезний гак, щоб оминути пункти посилених перевірок на кордонах Дувру та Кале, і заїхала на британську землю через Ірландію, де можна уникнути додаткових оглядів. А це додало до маршруту принаймні ще один день. Звісно, для нас буде пріоритетом знайти всіх відповідальних за цю трагедію. Такий інцидент трапляється не вперше, і в нас є досвід боротьби з винуватцями. Ми доводимо справи до суду і конфісковуємо їхні кошти, щоб унеможливити подальші злочини. Найбільша трагедія за таких же обставин сталася 4 роки тому у Австрії. Тоді у кузові вантажівки задихнувся 71 нелегальний мігрант. У Британії теж ледь не щороку фіксують смерті біженців у контейнерах. У 2000-му 58 мігрантів із Китаю задихнулися у кузові вантажівки на пункті пропуску у Дуврі. Це немислима трагедія, від якої розривається серце. Наші думки та молитви про тих, хто втратили рідних та близьких. Міністерство внутрішніх справ тісно співпрацює з поліцією Есексу, щоби з'ясувати усі подробиці. Судмедексперти досі працюють на місці інциденту. Водій запаркував вантажівку у промисловому районі невеличкого містечка Грейс. Досі немає інформації щодо національності загиблих. У Болгарії поки не надають жодних даних щодо ваговозу. До розслідування вже долучилася Національна кримінальна агенція. Її завдання – знайти угруповання, яке стоїть за організацією таких перевезень. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, подробиці, Британське бюро телеканалу «Інтер».